Михайло Драйхмара. І знов обвугленими сірниками на сірих мурах сірі дні значу і без кінця топчу тюремний камінь і туги напиваюсь до схочу. Напившись, запрягаю коні в шори і доганяю молоді літа, лечу в далекі голубі простори, де розцвітала юність золота. Вернітеся, благаю, хочу гості. Не вернемось, гукнула здалени. Я на калиновім заплакав мості і знов побачив муриці сумні. І клаптик неба розп'ятий на гратах і нездріманне око у вовчку. Ні-ні, на вороних уже не грати. Я в кам'янім, у кам'янім мішку.